Вітаю. Так, для того, щоб визначитись, як саме, що саме це за водорості, мене попросили показати, як саме вони виглядають. У мене є підозра, що це, можливо, це якийсь гібрид. Тобто тут не одні водорості, а, вірніше, не гібрид, а симбіоз. Пробачте. Ну от якщо водорості отак от вони сідають на дно, а частина їх завжди як планктон веде. Більша частина їх частка представляє собою таку от як би вам сказати, ну якщо видно, це як порошок розбавлений у воді. Вони осідають і при легкому стряхуванні води скаламучені вони піднімають. Отак вони виглядають. Наскільки це буде видно? Можливо, видно, вони так, така малюють узори, цей порошок. Тобто є частина їх дуже активна, а є більш мілкі водорості. Я б сказав, що вони більш активні. І так я ще покажу, що я отримую з них. Ну, отримую от такий порошок. Оце я насушив. Приємний запах. Буває, що надлишки солі видно, кристалики блистять. Тобто вони полюбляють таку доволі солонувату водичку. Ну, не дуже, не надмірно. Тобто буває, що не вся звичайно, сіль на 3 хлор. Так, що розлетяться мої водорості. Так вони виглядають. Придеться мені їх накрити, бо я їх не побачу. Дуже гігроскопічні. І мають приємний запах. Де інколи доволі насичений запах водорості. Ну, скажімо, як морська капуста, тільки доволі насичена. Насичений запах. На смак я не пробував. Бо вони концентровані, як прилипнуть до слизової оболонки.